Вечірня прогулянка парком національного відродження закінчилася для двох тернополян втратою майна та побоями. Пограбували хлопця та дівчину п'ятеро невідомих. Літнього вечора я відпочивав своєю знайомою в парку національного відродження. Ми сиділи на лавочці, після чого до нас підійшли група осіб з 5 чоловік і попросила декілька гривень. Після негативної відповіді вони розпочали наносити мені удари та забрали телефон. Моєї знайомої зірвала цепочку. Після питання, чи вона зроблена з золота, вона відповіла так і була зірвана. Хоч злочин був скоєний у нічний час, відтак описати нападників потерпілим було непросто, встановити підозрюваних таки вдалося. Один з них, розповідають правоохоронці, неповнолітній. Ніхто з підозрюваних раніше проблем із законом не мав. Дані особи вчинили дане кримінальне правопорушення із корисливих мотивів. Викрадені речі, а саме мобільний телефон і золотий ланцюжок, вони деякий час зберігали у себе, а золотий ланцюжок через деякий час був реалізований у один із ломбардів міста Тернополя. За даним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину передбачено частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. За словами правоохоронців, санкція згаданої статті передбачає позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. Триває досудове розслідування.